Сесія Лиманської районної ради розпочалася зі звіту голови про виконану роботу у 2019 році. Так Геннадій Тевтул розповів, чим є пишатися району за рік, що минає. Далі приступили до інших важливих питань. На засіданні 37-ї чергової сесії були присутні 24 депутати. Так обранці підтримали виділення коштів на спорт, енергоефективність та центр надання адміністративних послуг. Крім того, було прийнято рішення щодо будівництва амбулаторії у Визирці. І ми там ще придаємо 86 тисяч 600 гривень на будівництво вот этой амбулатории, в этом мы передали субвенцию. І також ми передали субвенцію, це Визирський сільський совет. А Першотравенський сільський совет передав 30 тисяч субвенцій на район для того, щоб вони розчиталися по ліквідації аварії, яка случилася в школі. Передали офіційно з району у власність Визирської громади бібліотеки та заклади культури. За це рішення проголосувало 23 депутати. А ось стосовно музичної школи, то тут Визирська сільрада буде виділяти кошти у район, аби діти мали змогу займатися далі і закінчити навчальний рік. Ми все-таки как-то нашли общий знаменатель, конечно, я хочу сказать, що Примак тоже пошел нам навстречу, да, щоб не розривати цей учебний год, щоб діти не залишилися, хто там хоче поступати в якісь музикальні школи, інститут, щоб не отримали диплом окончання вот этой музикальної школи, це дуже важливо. І ми прийшли к одному знаменателю, що ми будемо платити району субвенцію, і щоб ці школи музикальні залишилися там, а з 1 июня 2020 года ми вже до того часу підготуємо там своє поміщення, ряди їх розміщення і заберемо на свій баланс. Обговорили та прийняли депутати перелік платних медичних послуг для населення. Варто зазначити, що платити потрібно буде лише тим мешканцям, котрі не підписали декларацію з сімейними лікарями. Для всього задекларованого населення платні послуги не будуть існувати, будуть безоплатна медична допомога. Всі невідкладні стани – це теж буде безоплатно. Екстрена медична допомога, як раніше називали швидку медичну допомогу, це буде теж безкоштовно. Тобто у людини є два вибори – або декларуватися, або не декларуватися. Якщо людина не декларується, вона оплачує це все за свій власний кошт. Огляд лікаря, внутрішні якісь ін'єкції, внутрішньом'язові ін'єкції і так далі, огляд дома, вакцинація – це все буде проводитися за кошти людини, якщо вона не задекларується. Подібний перелік платних медичних послуг невдовзі оприлюднить і вторинна медицина. Наразі у лікарні розробляють відповідальний план.